Madame Brisnos. I'm very glad to be here, Mr. President. It's nice to meet you. You're very welcome. Thank you. Yes, please. Nice to meet you. Thank you. Mr. President, it's a great pleasure to be here. Great pleasure. Thank you. Thank you very much. Mr. President, very pleased to meet you. Thank you for coming. No, nice to meet you. Перш за все, хочу подякувати мадам президент, пані голову, за ваш візит, за те, що підтримали наше запрошення. Я хочу подякувати за вашій команді, за те, що ви змогли залишитись, і що ми можемо також продовжити діалог вже нашої команди і за весь цей час також від України. І себе особисто хочу подякувати за таку плідну співпрацю між Україною і Венеційською комісією у багатьох напрямках. Ну, у нас один напрямок – реформи і перемога в будь-якому випадку. Тому я дуже дякую за ваш візит і за те, що це відбувається в такий непростий час. Ми страшенно раді бути тут і за цю зустріч. У нас роботи багато з Україною. Ми готуємо зараз низку висновків комісії, але з Україною завжди нам працювати було втішно, хоча не завжди ми погоджувалися, бували у нас і розбіжності. І зараз справді ми працюємо над дуже важливими, хоча і сенситивними такими речами. І ми так само дякуємо вам за можливість все-таки зустрітися, бо вам теж доводиться міняти свій графік. Ми раді тим не менше, що наша зустріч відбулася, і сподіваюсь, вона буде плідною.